пиво «Біла ніч». Нефільтроване. Історичний момент. Я п'ю чернігівське. А все тому, що маркетологи ABNBFS Україна розіграли карту ностальжі. Кажуть, що свого часу це було хітове пиво, але я тоді не пив нефільтрований мутнячок. У складі ячмінний солод, пшениця, пшеничний солод, фруктозно-глюкозний сироп, коріандр, барвник карамельний, стабілізатор пектин, хміль. 4,8 алкоголю. Густа та не дуже стійка пінна шапка. Колір радше болотний, темна бурштина. В ароматі відчувається пшеничка та коріандр. Смак схожий на пшеничний, але він якийсь кисло-солодкий. Пиво ненасичене, водянисте. У посмаку ледь відчутні карамельні нотки та приторність сиропу. Ця пляшка коштувала 35 гривень, я так розумію, десяточка за ностальгію. Це не пиво, це дешевий фарбований пивний напій. Але з вас лайк, комент, підписка.